Телеканал «Київ». Говоримо про все важливе і дякуємо вам, дорогі глядачі, що ви до нас доєднуєтеся. Ви знаєте, що в середу у нас особливий ефір. До нас у студію приходять гості. Власне, сьогоднішня середа не виняток. І традиційно ми запрошуємо усіх депутатів з усіх фракцій з Київради. І раді, що до нас сьогодні завітали до студії. Тож давайте буду ознайомити вас з тими, хто ж до нас прийшов. Але перед цим, друзі, нагадаю одразу, що користуючись нагодою, пишіть нам на наші месенджери, доєднуйтесь до нашого ефіру. Єдиний номер ви зараз побачите. Це 068-044-044-1. Це і Телеграм, і Вайбер, і Ватсап. Все пишіть і реагуйте. Ми сьогодні будемо говорити про життя столиці, про все важливе і з ким? З нашими гостями. Давайте буду вас знайомити. Вадим Васильчук у нас сьогодні в гостях. Це депутат Київської міської ради, фракція «Голос». Добрий вечір. Добрий вечір. Поруч із ним Ярослав Федоренко. Це депутат Київської міської ради, фракція «Єдність». Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Ярославе. Так. І Олеся Зубрицька. Це депутатка Київської міської ради, фракція «Удар». Пані Олесю, добрий вечір. Доброго вечора. Що ж, давайте почнемо з того, що у нас відбувається у столиці. А у Києві представили проєкт кошторису міста на наступний рік. Щодо основних показників, то передбачається, що доходи бюджету столиці становитимуть майже 69 мільярдів гривень. Видатки на рівні 82 мільярдів гривень. Дефіцит за спеціальним фондом міської казни становитиме приблизно 21 мільярд гривень. Основним джерелом наповнення казни будуть податкові надходження. А от основними пріоритетами фінансування буде транспорт, соціальна політика, медицина і освіта. Варто додати, що проєкт кошторису передбачає на розгляді бюджетної комісії Київської міської ради, відповідно, основні показники ще можуть коригуватися. Крім того, міський голова Києва Віталій Кличко зазначив, що столиця і надалі продовжить підтримувати Збройні сили України, незважаючи на те, що у громади забрали військовий так званий ПДФО. Так, наступного року Київ спрямує на підтримку воїнів ще мільярд гривень за програмою «Захисник Києва». Почуємо. Тож, будемо говорити про, для початку, про бюджет. Пані Олесе, до вас запитання. Зрештою, ми почули ці цифри, озвучили. І немає ПДФО. Давайте з цього і почнемо. Чи вийде Києву протриматися і ще ж і цей рік, бо забиратимуть вже з 1 жовтня, так, наскільки ми знаємо, ПДФО, ну і на наступний рік в тому числі. Хотіла би почати, напевне, з того. Всі останні місяці говорять про те, військове ПДФО, військове ПДФО, чи всі телеглядачі розуміють, про що ми говоримо. Ми говоримо, власне, про податок, який сплачується із заробітних плат військовослужбовців, це 18%, а він йде до територіальних громад міста Києва. 60% залишається в територіальних громадах, 40% перераховується до державного бюджету. І лише місто Київ, відповідно до бюджетного кодексу, залишав у столиці 40%, а перераховував 60%. Тобто зараз, коли Верховна Рада прийняла відповідні зміни, заднім числом, до речі, з 1 жовтня ці 40% військового ПДФО, які залишались у нашому бюджеті, будуть перераховуватись до державного. Насправді, столиця – це найбільше місто України з великим бюджетом. І на столиці це не так сильно вплине. Ми як допомагали військовим, допомагаємо військовим, так і будемо допомагати військовим. Насправді, критично ця ситуація буде в тих містечках, в яких невеликих, в яких зареєстровані військові частини, і це їхня основна стаття доходів цих містечок. Тобто вони не будуть мати своїх видатків і треба буде стояти з простягнутою рукою до державного бюджету і до уряду. Ми передбачили, як сказав міський голова, у бюджеті, який внесений, вже передбачено на сили безпеки і оборони 1 мільярд гривень. Це ті кошти, які ми цього року ми для сил безпеки і оборони перерахували вже 3 мільярди 815 мільйонів гривень, які йшли як субвенції з міського бюджету до державного для фінансування тих потреб, з якими до нас зверталися військові частини, що були зареєстровані в місті Києві. А зараз виконавчий орган міської ради зареєстрував 12 числа проєкт бюджету, ми його вивчаємо. В бюджеті для сил безпеки і оборони наразі передбачено 1 мільярд гривень. Ми зараз маємо, депутати, можливість протягом 7 днів внести ще свої правки
і пропозиції. Тому ми як і використовували, так і будемо використовувати всі можливі засоби для того, щоб допомагати нашим захисникам. Тому що вся країна сьогодні під час війни має працювати для того, аби забезпечити фронт, аби перемога була швидшою і якомога більше життів наших і захисників, і громадян України було збережено. Це найважливіше, звичайно, але щось... Пане Вадиме, мабуть, до вас запитання. На наступний рік на освіту, от, до прикладу, 3 мільярди гривень закладено, так? Це ж, ну, якби і великі гроші, але ми знаємо величезну проблему в освітян, і на них же ж лежить знову ж ті ж укриття, і це так само вирішується. Це достатньо цих коштів, чи мало, на ваше бачення? Ну, я думаю, що освіта завжди скаже, що мало. І я, як голова комісії, теж можу сказати, що цього недостатньо, тому що ми бачимо приклад, що за 2 роки ми не змогли збудувати зі 120 закладів освіти, в яких не було жодного укриття, так і не збудували жодного. Зараз ми плануємо, нарешті виконавчий орган запропонував певні проекти, які мають бути затверджені, але теж і розроблені, і відповідне фінансування на наступний рік буде. Але питання в тому, що дуже важливо розуміти, куди ми вкладаємо ці кошти. Тому що у мене є питання до цих проєктів, оскільки це часто, це такі, перепрошую, бетонні за сленг будки, які будуть зроблені, які не мають подвійного призначення, про те, що говорилося якраз. І чи є це оптимальним рішенням саме в освіті, і Департамент освіти усвідомлено пропонує такі проекти рішень, я дуже, дуже сумніваюся. Наприклад, маючи кейс один із школ, яку я вже нещодавно у вас в ефірі розказував, там є достатньо приміщень підвальних, в яких потрібно просто зробити ремонти, це набагато дешевше. Вони мають той самий статус укриття від уламків, які будуть мати ці нові проекти. Тому трошки є питання, чи всюди ми оптимально підходимо до цього. Я думаю, що, як казала колега, ми будемо вивчати бюджет, будемо дивитися, куди саме направлені виконавчим органом ці цифри. І, я думаю, будемо коригувати для того, щоб відповідно вони мали оптимальне використання в бюджеті і для громади. Особливо, я ще раз скажу, тому що, знаєте, я, напевне, буду певними цифрами. Ви знаєте, що у нас 70 тисяч дітей навчається півроку онлайн. Хоча міська влада, департамент освіти заявив, що у нас всі вчаться офлайн. Оце просто маніпуляція, якби, даними. Тому що, ну, насправді, виходить, у нас кожна майже третя школа навчається пів тижня. Вони вчаться онлайн, пів тижня вчаться в школі, тому що не вистачає укриттів. Але ми всюди звітуємо, що все добре, що все прекрасно. А потім в бюджеті знову не закладаються достатньо ресурсів для того, щоб виправити цю ситуацію на третій рік війни. І, ну, дуже дивно, коли така ситуація є. І я би хотів, щоб департамент, як виконавчий орган, займався прямим своїм функціоналом і не пости, як публікував у Фейсбуці, про якісь звернення, які до них надходять, а робив свою роботу. От, власне, для цього ми і збираємося в цих студіях і говорити про важливе і життя столиці, в тому числі. І до вас, пане Ярославе, так само є запитання. Все ж таки немає ПДФО, і розуміємо, що, ну, якби, цей мільярд гривень, це ж менше, ніж на наступний рік прогнозована підтримка військових, це менше, ніж навіть в цьому році змогли виділити, та, мабуть, і по факту, і в минулому теж. Дивіться, ми всі повинні розуміти, що стосовно військового ПДФО, це просто зараз така є дискусія, да, вона вже на протязі там місяця, 2 місяців, да, коли планувалося Верховною Радою забирати це військове ПДФО, і це ж не в депутатів міських рад його забирають. Це забирають фактично в міста, в там територіальної громади і в людей. Тобто просто люди повинні розуміти, моє відношення до цього питання, ну, що, звичайно, зараз йде війна, і все, що потрібно робити для нашої перемоги, ми повинні робити. Всі максимально доходи спрямовувати на, умовно кажучи, на Збройні Сили України. Але люди повинні це також так і розуміти, що ті кошти, які забирають в територіальної громади, це забирають, фактично, буде менше робитися дахів.
буде менше робитися ремонтів в будинках, буде менше робитися ремонтів в мережах, не дуже нових мережах міста Києва, да? А їх буде робитися менше. Не буде робитися там багата кількість, велика кількість там доріг. Не будуть взагалі робитися, наприклад, якісь спортивні об'єкти, там, я не знаю, нові стадіони, буде менше робитися парків, можливо, будуть взагалі чи не будуть, ну, точно, що менше буде робитися. Да? Тобто це позначиться конкретно на людях. Повторюсь, гарно чи погано, ну, ми всі розуміємо, що під час війни, звичайно, ну, напевно, так потрібно. У мене тільки єдине питання, тут саме головне, що ці гроші, які в територіальних громад, це ж не тільки про місто Київ, це всі територіальні громади України. Якщо ці гроші підуть на благу справу і, наприклад, на всі ці гроші буде закуплено дрони, це супер. Якщо ці гроші підуть там, ну, на якісь конкретні дійсно речі для військових, це супер. Якщо ці гроші просто перейдуть умовно з одного бюджету, да, місцевих бюджетів в державний бюджет, і там ж багато направлень, там можна взяти на військових, але не виділити з державного бюджету на військових, а виділити на інші речі. Тобто, ну, там можна теж маніпулювати цією ситуацією. І менше звітності важче добитися її буде. Да, тому ми всі просто повинні розуміти, що так, це позначиться на містах. Але ну, маємо надію, що це піде дійсно на Збройні Сили і десь посилить нас в цілому, нашу оборонну здатність. Якщо це так, це буде супер. Я би звернув увагу, я дуже короткий коментар додам до Ярослава. Дивіться, як пункти незламності, рішення приймається на горі, але ви зробіть на місцях. А за які кошти? Як укриття? Рішення знов зверху скинуто, ви маєте зробити отак для безпеки цивільних громадян. Місцеві ради мають мати на це гроші, але гроші ми забираємо. А як виявилося кошти на військо, то в нас вже не вистачає, давайте заберемо місцевих громад. То десь треба, мабуть, як знаєте, кажуть, тверезу і чесну розмову. Ми маємо дбати і про безпеку одних, і забезпечувати інших, і говорити, що це різні бюджети. Не можна просто для себе одним рішенням, та ще, як правильно Олеся зазначила, заднім числом повертати ці гроші. Пані Олесю, у зв'язку з цим, знову ж таки повернусь, в зв'язку з цими корективами згідно цього чинного закону, не треба буде столиці, чи треба буде переглядати і цей бюджет нині діючий? Столиці не треба буде переглядати нині діючий бюджет, тому що, як ви знаєте, як правило, в серпні-вересні депутати виконавчий орган вносить коригування на розгляд депутатів, оскільки можуть бути збільшуватися доходи, які треба також розподілити як видатки. Цього року ми чекали, яке ж буде остаточне рішення парламенту, і не вносили коригування. Якраз зараз, після того, коли Верховна Рада прийняла відповідне рішення, ми вже на бюджетній комісії розглянули, нас просто прийшов, ми ці кошти вже не враховуємо в бюджеті, але ми могли ці кошти, власне, далі виділити, які ми зараз віддамо за жовтень, листопад, грудень віддамо до державного бюджету, ми їх також могли виділити субвенцією державному бюджету це на потреби військових частин. Приблизно. Це в середньому в місяць між 500 і 600 мільйонів гривень. Угу. Тобто півтора чи мільярд 800 гривень. До кінця цього року? Так. І вони оце за їх тобто, рахунок повернуть. Ми ці... з інших видатків не забирали, не скорочували видатки, але ми могли ці кошти використати на сили безпеки і оборони, так як ми використали 3 мільярди 815 мільйонів, так само ми могли ці гроші перерахувати як субвенції силам безпеки та оборони. Тим бачиш, програма нам це дозволяє, ми нещодавно її скоригували, вона у нас ширша для захисник. Програма «Захисник України» Києва, перепрошую. Угу. І саме тому дуже така, знаєте, як це дуже складне і двояке рішення, яке прийняла центральна влада. І нам, як Києву, ми, звичайно, відстоюємо, як депутати Києва. Ми розуміємо, що це потреби громади, але тут теж я погоджуюсь з колежанкою, що якщо би ми розуміли, що у маленьких містечок це є центральною, тобто наріжною, утворюючою бюджету, оця стаття, мені просто дуже цікаво, що буде наступного року в бюджетах.
Я ще цього року, я думаю, що всі якось пройдуть, а наступного року ми матимемо дуже кричущу ситуацію в багатьох. Тому що реформа децентралізації привчила всіх, що кошти є, що ми можемо багато з чого зробити, належним чином жити. При навіть військових умовах ці кошти були, і люди знову бачили, що можна робити в таких умовах. І зараз ці кошти, коли приберуться, це буде дуже великий виклик. Олеся, до вас ще запитання стосовно, скільки грошей в Київ, чи є такі приблизні оцінки, без ПДФО не дорахується в наступному році. Ну і загалом ця різниця, мінімальна ж зарплата по факту буде зростати в наступному році, так? І які в зв'язку з цим цифри будуть надходження в бюджет? В цифрах надходження в бюджет по ПДФО фактично майже не змінюється, тому що виростає мінімальна заробітна плата і збільшується сума податку ПДФО. Але ми розуміємо, що інфляція з'їдає, і ці роботи, які ми зможемо зробити за кошти, які передбачені наступний рік, вони будуть набагато менші, ніж були в цьому році. Ну, якщо говорити про долари, да, ну, про курс валюти, то одні 400 гривень – це зовсім інше, в наступному році будуть 400 гривень. І все ж таки, от, який це підрахунок, скільки недоотримає Київ? Вісім, так? Приблизно. Приблизно 8 мільярдів – це на наступний рік, так? Ну, важкувато буде, звичайно. І загалом же ж, пане Ярославе, є ж дефіцит серйозний закладений, сам з фондом 20, скільки ми говорили, 22 мільярди. Це, до речі, так само велика, а видатків, ну, набагато більше, заробить Київ 69, а витратить 82. А як вийшло 21, я перепрошую, бо я порахував, що це 13, якби, різниця, а не 22. Є дефіцит за спеціальним фондом міської казни. Так, бо ви просто сказали, що 80 витрачаємо, 69 заробили, і не вистачає 20. А, ну, тоді ще щось має бути в фонді, ще якісь 10, тоді, а де ж ми їх витрачаємо? Тоді це 90 мало би витрачати. Ну, десь щось трохи з цифрами неточність. Дефіцит в будь-якому випадку, він є. І буде. Він є як міського бюджету київського, так і державного. На жаль, так, ми всі знаємо, що наразі він в нас дефіцитний буде. І це є великою проблемою, але, знаєте, ну, ми ж всі розуміємо, що я все ж таки, знаєте, хочу до того сказати, що ми живемо під час війни. І зрозуміло, що та ситуація, яка відбувається зараз в місті, в країні, вона, ну, там, важка ситуація, да? І зрозуміло, що дефіцит, він, напевно, і залишиться там в наступному році. З ним можна жити, з ним можна працювати, але це певний показник. Але сконцентруватися все ж таки хотілося б на тому, що, слава Богу, бюджет є. Ну, це так. Да, наші Збройні Сили роблять все для того, щоб ми все одно в цих важких умовах працювали в Києві. Люди платили податки, якось економіка крутилася, і всі люди максимально були налаштовані на те, щоб зробити щось для завтрашнього дня. Тому я думаю, що навіть при дефіциті все одно маємо надію, що все буде добре. Тобто хотілося б все ж таки акцентуватися на тому, що при тих умовах і при нападі нашого, так би мовити, брата, да, на нас, то зараз те, що відбувається в місті Києві, і те, як зараз економіка все ж таки працює, це, можна сказати, дуже, дуже гарно в цих умовах. Тому, насправді, так. Да, тому будемо мати надію, що під час наступного року будуть ж коригування, і це в нас є прогнози надходжень. Якщо, умовно кажучи, всередині року зміниться ситуація і на фронті, і в економіці, то надходжень може бути більше. Тому маємо надію, що так і буде. Але ж загалом, за рахунок чого треба доповнювати цей дефіцит, заповнювати його? Що буде робити Київ, що буде робити місто? Може, міжнародні партнери нам будуть допомагати в цьому? Я не знаю, пані Олесю. Міжнародні партнери нам і так допомагають дуже і дуже нашій країні. Особливо з державним бюджетом, ну, Києву фінансами трохи менше, ніж загалом в країні. Але я думаю, що перш за все, щоб наповнювався бюджет,
люди мають знаходитися, ми маємо забезпечити достатню кількість укриттів, щоб люди були безпечно себе почували в Києві, і повинна працювати економіка. В першу чергу ми повинні думати про економіку, а не про те, що нам мають допомагати міжнародні партнери. 100% і сфера послуг, до речі, це один із наповнювачів бюджетів столиці, в тому числі. Друзі, ми будемо продовжувати говорити про важливе для життя Києва буквально за декілька миттєвостей. Лишайтеся з нами, побачимося буквально зараз. Це що? На розетки ціни не коляться, тому і купують. Я колюсь, мене не купують. Та ну ладно. Чорна п'ятниця мене... на розетки. Все, що хочеться, не колиться. Є знижки на квайт. 10% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощад». Я літав-літав, а кашель зупинив мене. Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння. Є знижки на Пектолван плющ сироп від кашлю. 10% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощад». Час за Києвом, друзі, триває наш ефір. Дякуємо вам, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Давайте ще, друзі, у нас гості сьогодні ж в гостях, наші депутати Київради. Ми продовжимо тему бюджету. От ви говорите про те, що будуть коригуватися, так, бюджети, певні статті видатків. Про які це статті може йти мова і, зрештою, на які суми? Ну, кожен квартал коригується бюджет. Це так кожен рік відбувається, тому що повторюсь, це прогнозовані, да, надходження. Ми не знаємо, які вони будуть. Ніколи не знаємо. Не військовий час також не знаємо, які вони будуть по факту. І які по факту за цей квартал відбулися витрати. Тому що одна справа там зробити прогноз і запланувати, інша справа реально зробити. Тому кожен квартал, будь-який бюджет, він коригується. І в наступному році це не виключення, він також буде коригуватися, дивлячись від надходжень і дивлячись від витрат. Але тут ще є такий момент, що діє постанова Кабміну, згідно з якою є першочергові статті, які сплачуються, і є ті статті, які не сплачуються, умовно кажучи, взагалі, які там потрапляють в третій кошик чи навіть далі. І вони не сплачуються, можуть не бути сплаченими взагалі. Тобто є певні обмеження по тих роботах, які можна наразі робити в місті, в містах взагалі. Ну ось, пане Ярославе, на продовження вашої думки, основні у нас по факту видатки будуть, це медицина 5,5 мільярдів, освіту ми вже згадували, це 3, соцполітика 5,7 мільярдів, наступний рік закладено в бюджеті, культура 1,7, спорт 1,4, житлово-комунальне господарство 3,7, транспорт 21,9. От така ось інформація, як от планується в цьому бюджеті, що тут можна коригувати і чому така принципова різниця, ну, по факту з медициною в 4 рази більше на транспорт? Ну, дивіться, медицина, у нас заробітні плати лікарів фінансуються НЗСУ. Ті витрати, які передбачені на медицину, це місто бере на себе забезпечення комунальних поліклінік і лікарень матеріально-технічними засобами. Також у нас є програма «Здоров'я киян», яка проходить через по статті «Медицина». Але основні заробітні плати, вони все-таки йдуть з державного, лікарі, вони йдуть з державного бюджету. Тому такі ми бачимо суми зараз закладені на медицину. А транспорт, я зверну увагу, у нас же досі ще не скасований. Якщо я розумію, Верховна Рада не прийняла цей закон з приводу того, щодо прибрати податок, який є на паливо,
який чітко йде якраз на витрати на дороги. Тобто це була дискусія, чи забирати ПДФО, чи забирати, наприклад, оцей податок і повертати його таким чином в центральний бюджет і так само з нього фінансувати військо. Ну, і якщо я правильно розумію, обрали шлях прибрати ПДФО, а цей залишили, то от відповідно це кошти, просто вони ж, це теж треба розуміти, щоб громада розуміла, місто, містяни, загалом. Ми всі, що він цільовий, це називається. Тобто його забрали, його можна витратити тільки на дороги. Його не можна витратити ні на охорону здоров'я, ні на освіту, ні на соціальну інфраструктуру чи там сферу. Да. Тобто це чіткі кошти. Якщо ці кошти от в такому розмірі, ну податки надійдуть 21 і 9, то відповідно їх витрачають. Тут треба, це вже дискутивне питання. Я не знаю, скільки саме з цих цільових збирається, але він дійсно дуже великий, тому в транспорті саме є зараз кошти у нас на дороги. Але я нагадую кожному містянину і громадянину, що так ми самі цього прагнули, бо ми хотіли, щоб у нас були нормальні дороги, щоб ми могли їздити. Тим паче, що зараз інфраструктурні проекти, вони потрібні для того, щоб логістичні маршрути були нормально безперервні і на той же схід, і на південь, і на північ. Особливо, якщо взяти, що в нас в Києві знаходиться кілька стратегічних об'єктів, які дають можливість, зв'язують країну, лівий, правий береги. І ми також їх маємо, ну, є давно проект того, щоб нарешті був центральний міст через північний, через Оболонь і Поокружній. І Троєщину, нам навпаки бажано, щоб держава ще додавала якихось коштів на транспорт і зробили ти нарешті той міст, він розвантажить і дасть на харківський напрямок можливість нарешті мати дорогу, а ну, не тільки одне харківське наші шосе. Колеги повідомляють, що це міст, власне, Подільсько-Скресенський на 87% збудований. Ну, це дивлячись, яка його частина там є. Да, у нас вже стільки раз його повідомляли, що мені вже ж. Там є декілька етапів, як він повинен відкриватися, але повертаючись ще до транспорту, ми повинні розуміти, що в нас він досить взагалі дотаційний. Ну, ми, що метро, що громадський транспорт, він дотаційний. Кожен рік ми все одно, він збитковий. І ну, той... так, мабуть, в кожній європейській столиці, так. Ні, ну, в нас же, ви ж знаєте, який тариф на метро і на громадський транспорт. І знаєте, що в європейських країнах, напевно, починається від 1 євро а і далі, так, за одну поїздку. І там взагалі розділено, ну, там по часу, у нас да, розділено по часу вийшло, і так далі. Поки. Тобто ціна, яка в нас є, вона, відверто кажучи, ну, вона низька. І, звичайно, що соціально, да, без дотації. Але таким чином, умовно кажучи, ми підтримуємо населення в такий спосіб. Тому це теж витратна стаття. Хотіла додати, крім того, у нас дуже багато пільгових категорій громадян, які користуються транспортом, і держава за них не погашає проїзд. Ми його весь час погашаємо з міського бюджету. І дійсно, енергозатратність метро, вона є дуже велика. Насправді, ми кожного року ми погашаємо метрополітену, оцей розрив, який є між тим, що сплачують люди, і скільки насправді є собівартість цієї послуги. Ну, тут було б чесно, якби нам давали ці розрахунки, бо, на жаль, у мене інший трошки департамент транспорту постійно подає нам на коригування, що от у нас є пільговики, але коли ми їх питаємо, так скільки ж у нас тих пільговиків, скільки разів вони поїхали, куди, ну про що ми взагалі з вами говоримо? То виявилось, що цифр досі немає. Ми навіть нещодавно проводили літку коригування на 2, здається, чимось мільярди черговий раз. І черговий раз без цифр, без жодного обґрунтування. На жаль, електронний квиток мав це вирішити, і, зокрема, картка киянина, але вона не дуже поки що департамент транспорту дає чіткі цифри в цьому плані. Вадим, але це не про метро. Це про маршрутні, засоби пересування, які потім просять відшкодувати місто, те, що вони в будь-якому разі це все має мати облік. Не можна, ну от знаєте, як ми можемо, дивіться, ми ж з вами відповідальні особи, як ми можемо давати кого вирішувати таке питання, от просто на повірте тому, що на нам да, на вірі. Ну як, це не розмова. І головне, що ця практика триває з попереднього, ну, я не знаю, років 8 уже. Я думав, що її вирішать, я ж кажу, електронним квитком. От раніше була точно така сама практика. Прийшли, намалювали скількись там поїздок, звідки, хто саме, яким чином це пораховано, ніхто не може пояснити. Але, от як ви кажете, все завалиться, все зупиниться, якщо ми не зробимо. І, звичайно, сесійна зала,
Охкаючи, вахкаючи. Ну, можливо, один раз варто було би спробувати і подивитись, може, нічого й не впаде, але ну, це я вже десь піджартовую. Але насправді це нормальні речі. Чіткі обліки цифри, і тоді за це кошти. Я підкреслюю, електронний квиток або картка кияна – це мало би вирішити питання, цей облік. Але чомусь цього немає. Маршрутні таксі, я не думаю, що ті 2,2 мільярда, про які ми, наприклад, повертали кошти, точніше, дотували знову транспортну сферу, були всі на маршрутні таксі. Я впевнений, що там були, на жаль, і інші. Да. Ну, я думаю, що монетизація пільг може вирішити проблему пільговиків. Коли пільговим категоріям буде визначена певна сума виплачуватися, за яку вони зможуть пересуватися Відповідним видом транспорту. Може це справді в наступному році і вирішити це питання. Давно воно вже висить. Як інше питання, яке ми зараз будемо обговорювати, ми говоримо, все так чи інакше стосуватиметься бюджету в тому числі, наступна тема. Але ось починаючи з вересня місяця у Києві, у столиці, демонтували майже 1850 МАФів та інших елементів торгівлі, які розміщувалися на вулиці без дозвільних документів. Про такі цифри повідомляють у комунальному підприємстві «Київблагоустрій». Крім того, за останній тиждень за рішенням комісії з питань розміщення тимчасових споруд МАФи прибрали біля станції метро Лук'янівська, а також Дорогожичі і на прилеглих вулицях. На їхньому місці відремонтують тротуари. Це вже, до речі, подекуди і зробили, і проведуть озеленення. Нагадаємо, що сквер біля Шулявської також звільнили від МАФів та створили там комфортний громадський простір. Я не знаю навіть. Ну, воно прикольно, да, коли є щось, де можеш купити якісь сухофрукти або каву швиденько. Але з іншої сторони, коли так подивишся, багато місця, видно парк, дорогу, якось так просторіше. Такого бардака, як з цими ларючками, не було ніколи. Ніхто не прибирає, ніхто сміття не вивозить. Ну, ж тут справляють у нас у дворі всі, це, знаєте, без всяких обійників. Жалко тільки людей, котрі втратили роботу. А то, що знесли, я вважаю, це дуже це таке місце, тут пам'ятник, Бабий Яр, і тут такий Шанхай був, таке робилося, що от ми тут, ці, хто проживає, ми тільки вітаємося. Я думаю, що треба було б залишити, тому що люди от йдуть, пирожок якийсь, кофе попити, ну, де ж зараз це можна зробити? Я вважаю, що це дуже гарна ідея, бо такий Шанхай, ну, поблюжить вид міста, і, до речі, зараз, якщо МАФів нема, то сонячно і дуже красиво. Красиво, ну так. Вже дискусія є поза кадром, так. І справді це ж важке питання. Ну, якби з однієї сторони, справді, який Шанхай, ніхто цього не хоче. З іншого боку, не завжди ці МАФи були нелегальними, не завжди вони не платили податки. Це якісь гроші, місця. І якби бюджет же так само в столиці від цього не буде наповнюватися. Чи всім буде надана альтернатива, де от можна легально торгувати? Пані Олеся. В репортажі було сказано, що прибрали ці МАФи, які були без дозвільних документів. В будь-якому випадку ті малі архітектурні форми, в яких здійснюється підприємницька діяльність, якщо вони не мають дозволу, вони повинні бути демонтовані. Те, що з приводу тих, які мали дозволи і діяли легально, то в 2022 році Рада оборони міста Києва, а потім у березні 2023 року, прийняла два рішення. І ці рішення були прийняті з метою забезпечення безпеки населення міста Києва. Було прийнято рішення, що розміщення МАФів біля входу-виходу в метро, в межах охоронних ліній інженерних мереж, червоних ліній вулиць і доріг, воно є небезпечне тоді, коли нас ворог постійно атакує дронами і ракетами. Люди мають мати вільний доступ. Ми знаємо, що метрополітен – це є одне з найбезпечніших укриттів. Та по факту єдине. Це так. Ну, не єдине, але воно, вся система метрополітену може помістити в собі 1 800 000 киян. І доступ до укриття повинен бути вільний. Цікаво, як це рахували. Ми в тунелях прямо рахували. Ні, це метрополітен порахував, можна до них звернутися да. Як. Це так на стільчиках. По всім тунелям, уявляєте? Бо я не думаю, що, вибач, будь ласка, що я тебе перевів. Просто давай візьмемо платформи.
На платформах є, вони досить обмежені. От беремо платформи, цих платформ є кількість станцій, можна ж порахувати, це ж дуже легко порахувати. Умножити коефіцієнт, там не вміститься 1 800 000. Ще ми візьмемо, всі підземні переходи, які йдуть до метрополітену. Всі підземні переходи, які йдуть до метрополітену. Якщо ми додамо все разом, то буде це буде найбільше укриття в місті Києві, це система метрополітену. 100%. І вхід до цих споруд, до укриття цього має бути вільний. Це було рішення Ради безпеки і оборони, яке зараз виконується адміністраціями і департаментом територіального контролю. Насправді, місто Київ не будувалося для тоді, коли воно будувало, воно не було розраховане на таку величезну кількість мафій. Питання з мафами в будь-якому випадку треба врегульовувати, правильно. Чи буде місто, бюджет міста страждати? Ні, у нас діє рішення, відповідно до якого пайова участь з одного, з одної такої тимчасової споруди під час війни платиться всього 1 гривня. Можемо порахувати, скільки ми не отримуємо як ПДФО. Ну, на превеликий жаль, у більшості мафів... На рік, да? На рік це чи на місяць оця 1 гривня? По-моєму, на місяць. На місяць 1 гривня – це 12 гривень. А якщо взяти реальні факти, що, як правило, власники цих тимчасових споруд не працюють у них, а є невелика кількість власників великої кількості тимчасових споруд, які їх отримують дозволи і здають їх в оренду, платять місту гривню, а отримують кошти за оренду. І дуже часто люди, які працюють у цих мафах, вони не працевлаштовані офіційно. Тому і ПДФО місто також невелике отримує. Ну, вони ж витрачають гроші по факту. Так само ж в столиці, все одно ж якісь. Так, витрачають. Але зараз чому переносяться зараз всі ці мафи? Тому що це перше, в першу чергу для того, для забезпечення безпеки містян на виконання рішення Ради оборони міста Києва. Угу. Біля метрополітенів. Ну і трошечки подалі від них. Я вас, як шановне панство, у вас так само коментарі. Ну давайте, я би хотів, щоб наш благоустрій мав таку ж снагу по знесенню незаконних забудов. Як він незаконні мафи зносить. Але чомусь незаконні забудови як стояли, так і стоять. Ну, у нас постійно фраза звучить, ну вже ж збудували, то що з ним робити? А як зносити бізнес, який невеличкий, ну, якби, і він не може так вплинути, як наші забудовники, на, скажімо так, чиновників, так тут хоч завтра, вон, як ви сказали, сьогодні знесли, завтра вже асфальт закатали. Так, наче нічого і не було, щоб ніхто ні навіть не знав. Це я до чого. Ну, трошки, мені здається, тут потрібен був не один підхід. Звичайно, є порушення. Я тут повністю погоджуюся з вами, що таких порушень мають місце. Але чи це всі вони мали порушення? Думаю, ні. Чи запропонували альтернативу тим людям, яких, прийнявши рішення оборони заради безпеки, знесли і сказали, друзі, ми розуміємо, от така ситуація, от, будь ласка, вам можливості орендування площ якихось, от там, ось вам вибір. Або ось така компенсація. Ось тоді це підхід і це відповідальна історія. Просто закритися там рішеннями безпеки, сказати, що всі погані, ну, мені здається, це трошки перебільшення, тим паче, що краще, ці люди... Краще, Шанхай, пане Вадим, тоді. Дивіться, а чому, це, знаєте, це у нас вже слово маф, як матюк. Ну, це правда. А чого? В чому проблема? Мала, це зроблена можливість роботи людям, надається нове робоче місце, люди працюють, надають послуги в зручних місцях. Ми ж самі давали дозволи там. Ну, ви ж чули, що частина з них має дозволи, частина ні. Тобто, місто в один момент не знало, ну, тобто, знаєте, це, як у нас любить секретар казати, біполярочка якась уже. Ну, тобто, ми тут з одної сторони самі дозвол дали, тут з другої сторони, ні-ні-ні, це ж якби Шанхай, це ж мафи, боже, яке слово матюкує таке, да? Ну, я був в Лондоні, вибачте, там часто в їхніх кварталах так само є невеличкі, такі, можна майже назвати, торгові точки мафи, як ми їх називаємо, які продають якісь там овочі, фрукти також от в спальних районах і так далі. Це не є якоюсь кричущою історією. Завжди має бути якась політика. Якщо ми хочемо прибрати одне, що ми пропонуємо друге? Добре, у нас є велика кількість власності, яку ми досі не можемо електронізувати і облікувати. Наш теж департамент власності всі 8 років її обліковує. Так от,
Давайте, дайте її відкрити в оренду, щоб люди могли там торгувати. Скажіть, скільки? А ми одними руками зносимо, другими ще нічого не збудували. Бо Шанхай, клеймо, мафи, ну і поїхали. Пише нам ось глядач, коли буде порядок біля метро Чернігівська? Зараз там свалка. Пане Ярославе, зрегуйте вимогу. Те, що хотів сказати, що не тільки зараз знесення мафії відбувається, воно, в принципі, відбувається на протязі там, останніх років, так чи інакше, якимись хвилями, так, але відбувається. Я вважаю, що в цілому найголовніше, що дійсно, погоджуюсь, повинні бути прозорі правила. І якась певна система, тобто зараз існує комплексна схема, так звана, да? Розміщення мафії, згідно з якою там отримується пайовий договір, потім там інформаційний талон по сплаті пайового договору, після цього там паспорт прив'язки видається, якщо на це буде можливість. Це все існує і існують певні там зони, райони, як ця комплексна схема повинна була би бути розміщена. Але якщо коротко не вдаватись в підробиці, воно до кінця не опрацьовано і не поїхало, да? І зараз виходить, що нема чітких правил і той мав, який мав назвати законним, який назвати незаконним. І саме головне, що оці місця, які повинні бути, ну, умовно кажучи, ті місця під мафи, де вони можуть бути розміщені і де вони заборонені до розміщення, зараз чітко не визначені. Ну, умовно кажучи, немає цієї комплексної схеми, там, де вони будуть позначені і буде чітко зрозуміло для всіх гравців ринку цього. І це є певна проблема. Те, що відбувається знесення і десь створюються сквери, ну, напевно, люди, ми ж повинні виходити з думки людей, ми, як депутати, просто представники людей. І повинні представляти їх інтереси. Тому, якщо люди на місцях, наприклад, тут від території залежить, наприклад, Чернігівська, наприклад, там... На ось вже про Дорогожичі. Про кільцевий маршрут трамваю номер 3 на кільцевій дорозі. Да, Дорогожичі. Якщо, да, наприклад, кінцеве кільцевої, якщо там люди, місцеві мешканці, вони проти цієї ситуації, то, напевно, потрібно з цим боротися, але системно, щоб гравці ринку, ну, тому що це ж підприємці, так, є деякі підприємці, які просто руками здають в оренду мафи. Є ті підприємці, в яких є цей дозвіл на маф, там 20 років, він там продає квіти, і це стаття заробітку. Та є навіть військові? Вони, так, військові. Є люди, які сплачують податки, є, ну, напевно, люди, які менше їх сплачують, да? Але все одно це бізнес, це підприємці. Тобто тут повинні бути чіткі правила, і я вважаю, що ми чим швидше ми приймемо ці чіткі правила, і всі гравці будуть розуміти їх, тим менше буде незадоволення. Коли ми визначимо ці зони, де не можуть стояти мафи, так, це можна визначити, наприклад, з якимось періодом, там, рік, два, три, може півроку, я не знаю, може дійсно зробити виняток для військових, що мафи, в яких працюють там військові чи сім'ї військових, там повинні обов'язково знайти місце для приміщення. Коротше кажучи, ми повинні ці правила зробити, ознайомити з цими правилами всіх підприємців і піти по ним. Ну, домовитись, так? Да. Тому що зараз, ну, в принципі, те, що відбувається, воно з одного боку правильно, з іншого боку, ну, нам більше комунікації потрібно. Давайте продовжимо цю розмову після короткої паузи. Друзі, лишайтеся з нами, поговоримо ще на цю важливу тему, тому що це бізнес, і так чи інакше ми не перетворюємо Київ на щось там незрозуміле з купою місць для торгівлі, хочеться правил і порядку. Давайте побачимось після короткої паузи. Розетка «Чорна п'ятниця». Ціни не коляться, тому все замовляють і замовляють. Це ж нова реклама «Чорна п'ятниця» на розетка. Мене не замовляють. Та ні, це стара. Воно її ми тягнемо плазму. Ага.
Чорна п'ятниця на Розетка. Все, що хочеться, не колиться. Цистит? Є знижки на Уролисан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Світ змінюється. І Кастрол теж. Є знижки на Темпалгін. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Час за Києвом продовжимо наш ефір і дякуємо, дорогі глядачі, що ви до нас доєднуєтесь. І справді, на цю тему з мафами ось пишуть нам киянка, каже я. Спитайте, будь ласка, про цю зупинку на маршруті трамваю номер 3 на кільцевій дорозі. Там будівництво прямо на зупинці, і вона не працює вже 7-й рік. От так от, хтось щось почав і не закінчив. І так багато пишуть. І хочеться спитати вас ще думки, якщо ж забрали мафи, да, от перенесли там чи знищили, виходять люди з ящиками, виходить стихійна торгівля. Вона буває або на площах, і ось, ну, якщо ми говорили про Лук'янівських, просто Андрей, людей одразу стало там більше, просто які стихійно торгують. Або вниз, в підземні переходи. Як з цим боротися і що з цим робити? Пане Ярославе, давайте з вас уже тоді почнемо. Дуже слушний коментар. Дійсно, стихійна торгівля, вона, ну, зараз... Так ми знищили ринки, да, вона, просто, якби, тому вона і з'явилася. Вона існує, і я би в цілому, і вона існує навіть, знаєте, є підземні переходи, там великий такий банер, штраф 15 тисяч за торгівлю, ти заходиш туди далі, а там торгівля відбувається. Весь перехід. Да, весь перехід в торгівлю. Ну, стихійні. Не мафи, не там, як раніше було, а просто стихійна торгівля, але весь перехід... Тому я за чіткі правила, я за систему, і не дуже хотілося б, щоб ми відносились до підприємців, знаєте, от з Вадимом погоджуюсь, ну, мав це стало якби вже таким матюком. Лайливим словом, так. Так, так, але в принципі та це просто мала архітектурна форма, і це просто підприємці, які там так чи інакше сплачують податки, і це ті люди, які рухають умовну економіку. Це малий бізнес, і їм просто потрібно дати ці правила. З ними може вступити в дискусію, вибудувати ці правила, зробити їх. І чітко, а потім вже дотримуватись чіткого виконання. Але вони повинні спочатку бути чіткими, з нашого боку також. Тоді не буде питань при знесенні, тому що дійсно, ну, відповідаєш нормам, залишаєшся, не відповідаєш. Не залишаєшся. Тобто чітке виконання закону тоді буде. Те ж саме про стихійну торгівлю. Якщо ми проти і вона незаконна, то її не повинно бути. Не може бути двійних стандартів подвійних. І повинні бути місця, напевно, дійсно ринки, якщо така кількість є охочих і це, ну, люди користуються цією послугою, ну, напевно, тоді облаштування ринків. Тобто це все потрібно спланувати. Чим швидше ми це зробимо і зробимо в системному порядку, тим менше буде скарг і тим більше будуть задоволені люди. 100%, пані Олесо. Я теж погоджуюся, я теж за прозорі правила. Єдине, мабуть, нам потрібно буде врахувати в цих правилах, що коли ми визначимо місця, які ми хочемо запропонувати підприємцям, а підприємці ці, як правило, хочуть бути у прохідних місцях, там, де йде великий потік людей, які проходять, добираються там, наприклад, до метро чи до роботи, вони проходять мимо і купили, як ця пані говорила, пиріжок чи каву. Ми повинні спитати думку ще мешканців найближчих будинків, які живуть, зробити і опитування містян, які живуть біля цієї території, де ми пропонуємо поставити мафи, для того, щоб знати їхню думку, чи їм це потрібно. Це також платники податків, це також наша територіальна громада, і люди, ми повинні дізнатися і їхню думку, чи вони хочуть, а не зранку вони стали, а в них під будинком стоїть 10 мафів. Мушу вам сказати, що в мене є на окрузі конкретна ситуація. Поставили весною 10-й МАФ, при тому, що на відстані 100 метрів через дорогу є ринок, який є наполовину порожній. Тобто при бажанні працювати
але в трошки місці іншому, де немає такої великої кількості людей, проходять, можна перенести свій бізнес на територію ринку. Але, на жаль, мабуть, це не так вигідно, як поставити біля великого житлового будинку. Ну, я тут, мушу заперечити, не знаю, в мене за цей час зникли 3 ринки. Їх забудували умовними торговими центрами. Тобто все, що стосується особливо там рівня овочів, фруктів, ось такого побутового достатньо, що люди повсякденно роблять, це пробують зараз перекривати так званими ярмарками, які теж не зрозуміло, як у нас врегульовані, хто туди яким чином робить це все, але пробують перекривати. Насправді цю частину повністю знищили, принаймні от в мікрорайоні її більше не існує. Тобто якщо раніше я називав 3 ринки, було, нема жодного, вони всі забудовані. І створена зовсім інша історія. Тому я за про спілкування з громадою, наприклад, але теж знаючи спілкування з нашими людьми, наприклад, похилого віку, які кажуть, а навіщо ви лавиці нам тут поставили? Тут тепер сядуть і будуть пити алкоголь. І кричать. Тобто навіщо лавиці потрібні? Те, що у когось нема культури і їм складно викликати патрульних для того, щоб тих людей попросити там не пити, то навіщо нам лавиці? Давайте краще там не буде, там буде одна планочка або просто залізні оці металеві штучки і все. Да? Тобто комунікація, вона дуже різна, тому згоден, що саме тому нас і обирали, саме тому наділяли цими правами, щоб приймати рішення, і щоб ці рішення плюс-мінус були чіткими і справді мали оцю прозорість, про яку ми всі наче погодились. Давайте поговоримо ще про те, що зникає точно з вулиць столиці, і по факту ж не тільки, але ж про Київ. Сьогодні у Києві нарешті знесли пам'ятник Пушкіну. Трапилося це після місяців перипетій навколо постаменту російському поету, адже громадськість неодноразово обливала пам'ятник фарбою, а на його основі з'явилися написи з вимогою демонтажу. Водночас міська влада не могла виконати вимоги активістів через те, що постамент Пушкіна перебував у реєстрі пам'яток культурної спадщини національного значення. Нагадаємо, що минулого тижня Кабмін вилучив з реєстру пам'ятники Щорсу і Пушкіну. Крім цього, з реєстру також вилучили монітор Железняков, пам'ятник екіпажу бронепоїзда Таращинець і могилу генерала армії Ватутіна, яка знаходиться у Маріїнському парку. Нагадаємо, що сам Ватутін, йому пам'ятник оцей же демонтували ще на початку лютого місяця цього року. Тоді в Інституті національної пам'яті заявляли, що один з варіантів перепоховання – це перенесення останків радянського генерала на Лук'янівське військове кладовище, де поховані військові, які воювали у Другій світовій війні. І мені здається, що це, давайте почнемо з Щорса, так, мабуть, він цінний чим конем, чи історичною пам'яткою, я не знаю. Пане Ярославе, давайте з вас, коли зникне ця людина на коні, яка і просить вже по написам на пам'ятнику, знесіть мене. Основною проблемою в цьому питанні був дозвіл Мінкульту, тому цей дозвіл вже є. Тому це вже технічне питання, коли він буде знесений, там, на протязі тижня чи 2 тижнів. Тобто, в такі сроки залишилось регулювати технічний момент, яким чином. Чи знесений частково сама людина, Щорс, а кінь залишиться, чи знесений разом з твариною, але це залежить від здатності, фізично це зробити. Ви маєте на увазі техніку, так? Технічної здатності, так. Там, якщо ви пам'ятаєте, ще кут певний, тобто там робота техніки ускладена ще умовно рельєфом, да, рельєфом території. Але я б хотів підняти тему, що, от бачите, основне питання, чому так довго? Чому не зразу? Тобто, я 100% підтримую, що пам'ятка архітектури і взагалі там статус пам'ятки архітектури дуже важливо там для будинків, для пам'яток і так далі. Але все ж таки, якщо ми взяли курс на декомунізацію, дерусифікацію і все, що пов'язано з нашим ворогом, ми повинні чим швидше прибрати, тому що це ідеологія, і ця ідеологія, вона впливає. І ніяка різниця, а впливає, тому є такий курс. Чому так довго? Звісно, зрозуміло, що це пам'ятка, що дійсно це витвір мистецтва,
це зрозуміло, як кожен пам'ятник, ну, напевно, більше-менше, але це витвір. Але тут же, напевно, важливіші речі, да, ідеологічні, і під час війни, ну, дивно уявити, що ми воюємо, і в цей час в нас такі питання займають стільки часу. Я би пішов навіть далі, тому що, наприклад, в цьому місяці там надали статус пам'ятки бібліотеки Вернадського. Ну, може, це буде непопулярна думка, але, ну, це моя думка відверта. Я повторююсь, за місто Київ, я народився в місті Києві, там жив, живу і нікуди не збираюсь переїжджати з міста Київ. Це моє улюблене місто, але надавати статус пам'ятки, я вважаю, що це теж, як, знаєте, як певні ліки. При певній хворобі вони можуть допомогти, а можуть і завдати шкоди. Так, наприклад, бібліотека Вернадського – це, ну, такий, напевно, радянський модернізм, да, якщо взяти стиль. І чи варто його, умовно, при декомунізації і дерусифікації зберігати, як об'єкт в такому точно вигляді – це питання. Чи зможемо ми після того, як надали статус пам'ятки бібліотеки Вернадського, просто зробити будь-яке оздоблення, змінити вікно, відремонтувати дах, я не знаю, пофарбувати, просто пофарбувати її, ми не зможемо. Тому що спочатку потрібно розробити проєктно-дозвільну документацію. Тобто буде так само, як зі Сьорсом. Дозвіл Мінкульту отримати. Дозвільну документацію, отримати купу дозволів, а потім змінити шибку у вікні. І таким чином ми будемо мати величезне, скільки там, 78 метрів будівля, да? Величезна, вона там займає на 3 гектарах землі, знаходиться величезна будівля. Я не думаю, що була небезпека, що її хтось хотів знести, як зазвичай рятує, да? Статус пам'ятки, рятує від знесення якийсь будинок. Ну, це точно не цей випадок. Але будь-які ремонтні роботи, умовно кажучи, унеможливлені. Ну, тому що ми будемо так називати, по-чесному. Тому що пройти цей 25 кругів отримання дозволів на ремонт пам'ятки, ну, напевно, будуть починати не з бібліотеки Вернадського, а з більш, там, у нас 3600 пам'яток, напевно, знайдуть більш достойні, при всій повазі. А занедбаність будівлі ми будемо після цього статусу мати. І будь-який ремонт унеможливлений. Тому надавати статус пам'ятки – це теж таке питання. Ще приклад, наприклад, є стратегічні об'єкти – міст. І от якщо він має статус пам'ятки, то ми можемо мати ту проблему, яку маємо на протязі там 3-4-5 років, коли ремонтні роботи по цьому об'єкту ми робити не можемо, тому що дозвільна проєктна документація. Тому що статус, там, реставрацію пам'ятки можемо робити. Реконструкцію, тобто щось добудовувати, змінювати, не можемо. І виходить, що в нас є стратегічний об'єкт між двома берегами річки. Є мільйони людей, які користуються, і зменшена напруга на цей об'єкт, я маю на увазі обмежений рух по цьому об'єкту у зв'язку з тим, що він знаходиться, ну, в такому аварійному, називаємо це, стані. Але ми не можемо його зробити реконструкцію, тому що це пам'ятка архітектури. Я вважаю, що такі стратегічні об'єкти можна набрати сміливості, і це потрібно теж, мені здається, що ми іноді не приймаємо тих рішень, тому що ми боїмося, що буде ефект такий, знаєте, люди не будуть сприймати. Так потрібно пояснити. От я зараз хотів якраз пояснити, що деякі об'єкти я б не надавав статус пам'ятки, зважаючи на певні причини. От як стратегічні об'єкти, як міст Патона, наприклад, ну, чесно кажучи, моя думка може бути популярною, непопулярною, вона чесна. Я вважаю, що краще, при всій повазі, але зробити його реконструкцію і дати змогу людям користуватись цим стратегічним об'єктом на повну силу. Тому що те, що може трапитись, не дай Боже, я не буду коментувати. Так, у нас лишається зовсім мало часу. Покоментую ще пані Олесю від вас і пана Вадима. Давайте з вас почнемо.
Хотіла повернутися до Щорса. Взагалі, насправді, Київрада зверталася вперше у 2017 році до Кабінету міністрів на виконання закону про декомунізацію все-таки вилучити цей пам'ятник з Державного реєстру пам'яток національного значення. І не вистачало міністрам політичної волі. Дякуємо виконуючому обов'язки міністра пану Карандєєву, який взяв на себе політичну волю проявив, вніс відповідний проєкт на Кабінет міністрів, і нарешті місто розв'язалися руки, ми можемо декомунізувати, позбавитись оцих пам'яток, які є, які пропагують радянщину, які пропагують антиукраїнську політику. Ми все-таки маємо виховувати наших дітей все-таки на героях українських, на видатних постатях українського народу. Маємо виховувати дітей патріотів, і вони мають знати своє минуле для того, щоб мати гарне майбутнє. Пане Вадиме, ну я привітаю те, що ми зняли нарешті, як любили казати, Сашка Гарматного, да, тобто Пушкіна нарешті. І я думаю, що ми нещодавно, десь кілька місяців тому, перейменували Пушкіна на Чікаленка вулицю, яка є. Тобто, у нас є ці позитивні. Що таке пам'ятник? Це як ідеологічні маркери, це ті речі, на яких, як справді каже Олеся, виховують суспільство, виховують громаду, виховують наших дітей. І те, що ми нарешті прибираємо ці ідеологічні маркери, це позитивна сторона, що в українській столиці, в столиці воюючої країни, ми нарешті позбуваємося ворожих пам'ятників російських, комуністичних. Я хочу звернути увагу, що, наприклад, в Полтаві досі стоїть пам'ятник, його щось не прибрали. Слава руському ружею посеред міста. І тому місто Київ насправді в цьому плані ще поперед України всієї. Так, друзі, на цьому все. Ставимо крапку, але я думаю, що це насправді буде дві крапки. Ми повернемося до цих важливих тем ще в наступних ефірах. Лишайтеся з нами, телеканал Київ. Ми продовжимо для вас своє мовлення далі.